стартувала наша науково-дослідницька експедиція до карстової печери «Дружба» з села Мала Уголька. Через містки та вздовж місцевого потічка йдемо широким путівцем, оминаючи шафранові галявини. Перші 100-200 метрів дорога не важка, а схили пологі. Та щойно починається ліс, іти доводиться вже вузькими стежками вгору. До печери «Дружба» ведуть кілька лісових стежок. Зараз ми рухаємось однією з них. Тут доволі брудно та мокро, тому, готуючись до такої подорожі, потрібно підібрати відповідне взуття. По дорозі буде чимало таких струмочків, які навесні є дуже характерні для угольського букового пралісу. Загалом цей буковий праліс є найбільшою цінністю і гордістю Карпатського біосферного заповідника, оскільки це найбільший у світі буковий пралісовий масив, загальна площа якого становить приблизно 12 тисяч гектарів. Наші супроводжуючі науковці розповідають, цей маршрут має відповідне маркування, тож заблукати тут майже неможливо. Втім, зазвичай цікавить мандрівників зовсім не печера, а інший унікальний природний об'єкт, який знаходиться приблизно за 2 кілометри звідси. Ми зараз знаходимося на одному з популярних екотуристичних маршрутів, який веде до унікального геологічного об'єкта, який називається карстовий або кам'яний міст. Карстовий міст – це кам'яна арка, яка сформувалася мільйони років тому на морському дні, і вона має дійсно такий унікальний вигляд. До карстового мосту, сподіваємось, нагода потрапити ще буде, втім сьогодні наша кінцева мета – карстова печера. Схили дедалі крутіші, а гірські струмки прямо під ногами. Обійти таку територію пішки складно, та щоб отримати уявлення, наскільки ця місцина унікальна, достатньо пройти зовсім небагато. Це окремі види осок, а також ожина, які є насправді вічнозеленими рослинами. Вони чудово зимують під снігом і вже навіть рано навесні вони мають вигляд, ніби щойно розпустилося листя. І ось більше половина шляху позаду. Відповідний знак вказує на те, що ми потрапили в так звану буферну зону. Ми з вами пройшли саме зону антропогенних ландшафтів. І ще пройдемо 300 метрів, там буде зона заповідна, абсолютна зона, де заборонена будь-яка господарська діяльність. Буферна зона, вона перехідна між зоною антропогенних ландшафтів і заповідною зоною. До печери залишаються вже якихось 100-200 метрів. Остання ділянка шляху веде висохлим руслом гірського струмка. Це русло заповнено такими гарними світло-сірими каменями. Це є, власне, вапняк, який формує геологічний фундамент цієї території. І, власне, там, де є вапняк, обов'язково є і відповідний процес, який називається карст. І, власне, ці всі карстові процеси призводять до утворення таких підземних порожнин, які є доволі чисельними тут, власне, в Угольці. І ось, нарешті, кінцевий пункт призначення. Ось тут знаходиться вхід до печери «Дружба». Цей унікальний природній об'єкт знаходиться на висоті 500 метрів над рівнем моря. Власне, сам спуск є вертикальним, і до дна печери тут відстань приблизно 30 метрів. Вхід до печери з міркувань безпеки огороджений, а усі охочі побачити її всередині повинні взяти дозвіл у адміністрації заповідника. Проте навіть отримавши його, спускатись можна лише з провідником. Науковців Карпатського біосферного заповідника супроводжують досвідчені спелеологи. Це єдина печера, яка є вертикальною, потребує спеціального обладнання, спеціальних навичків для того, щоб спуститися. У нас є страховочна система, яка кожного тримає, тобто вона блокується таким карабіном, і на ньому фактично все висить, все підйомне спорядження. Ситуація буде така, що коли ви будете підніматися чи спускатися, нікого біля вас не буде. Тобто, якщо це ми в тренажерному залі десь ми можемо стояти, підказати, то зараз, коли людина почне спуск, весь інструктаж, який буде, він буде тільки тут. І далі вже, що вона буде далі робити, ми не знаємо. А от нам потрапити в печеру цього разу не вдалося. Для цього потрібна підготовка та відповідна екіпіровка. Проблема в тому, що воно, коли ти вмієш, воно не складно. Ні, ну це тут, там вертикально, там нема стін вже далі. Основна мета нашої експедиції – облік кажанів, адже печера «Дружба» – одне з найбільших місць зимівлі цих савців. Тут у такому собі стані напівдрімоти або науковим терміном анабіозу вони зимують в прямому сенсі слова у підвішеному стані.
кажани – це вкрай цікаві тварини, які мають біологію, яка не схожа на жодних інших ссавців. Зокрема, вони в зимовий період впадають в стан, який є дуже близький до анабіозу. Тобто всі їхні фізіологічні процеси майже завмирають, їхня температура є ідентичною температури довкілля, тобто зовнішнього середовища, і вони перебувають ніби в такому глибокому сні, коли вивести їх навіть з цього стану вкрай складно. І, власне, в цей період найкраще проводити обліки, оскільки ви маєте можливість акуратно порахувати кажанів. Цікава печера і як геологічний об'єкт. Вертикальний вхід веде до мережі ходів та галерей, загальна довжина яких до кілометра. Хоч у печері суцільна темрява та 100% вологість, окрім кажанів, тут є й інші мешканці. За словами науковців, для печери характерне явище під назвою ендемізм. Ендемізм говорить про те, що окремі види організмів живуть або зростають лише на певній обмеженій території. І, власне, для цієї печерної системи відомо 5 видів живих організмів, переважно це безхребетні тварини, які відомі лише з цього місця. Більше ніде на планеті їх немає. Спуск зазвичай дається набагато легше, ніж підйом. З відповідним спорядженням та з підтримкою досвідчених спелеологів учасники експедиції один за одним спускаються у темряву. Я вже дуже багато разів сюди спускався. Більш того, я на спуску навіть отримую задоволення, чого не можу сказати про підйом. Але зрозуміти мене можуть лише ті, хто пробував, власне, на цьому спорядженні, яке ви бачили, піднятися. І ось буквально на самому спуску дослідникам зустрічаються перші гості печери. В шахту спускають транспортний мішок і за якусь хвилину витягують його на поверхню. Вуж та саламандра в печеру потрапили випадково, а виповзти на гору самостійно вже не змогли. Він не тільки не випускати, він там заметить. О, ще саламандр кинув. Це звичайний вуж, який втрапив у печеру Дружбу, впав. Він готувався до зимівлі. Шукав собі схованку, зрештою впав у печеру Дружбу, звідки не зміг вибратися. І наші спелеологи його підняли звідти на поверхню разом із саламандрою плямистою. Через кілька хвилин плотуни відігріваються на сонечку і вже готові продовжити своє звичне життя на поверхні. Тим часом дослідники далі продовжують свій спуск у печеру. Хоч на перший погляд ця місцина здається зовсім непридатною для існування живих істот, однак існує група організмів, які чудово пристосувались до життя в таких умовах. Над нами вертикальний колодязь близько 30 метрів, а довкола нас розкішні інтер'єри карстової печери Дружба, яка до цього часу зберегла і сталактити, і сталагміти, і інші речі, притаманні, власне, карстовим вапняковим печерам. Ми можемо бачити численні колонії кажанів, які тут зимують. От зараз ліхтар висвічує один з численних кластерів, які формують найбільші представники кажанів в Україні, які називаються нічниці великі. Цей вид кажанів домінуючий. 90% місцевої колонії сформований саме нічницями великими, однак поруч є інші представники кажанячого племені. Північна частина печери всіяна сталактитами, такими собі бурульками із гірської породи різної довжини і товщини. Та оскільки кажани не люблять яскраве світло, добре роздивитись у темряві усю красу підземного гроту нелегко. Поки науковці роблять свої дослідження, ми повертаємось тим самим шляхом до Угольського відділення Карпатського біосферного заповідника. Ну а про результати досліджень дізнаємось вже найближчим часом.